Обережно, аферисти, шахраї відкрили сезон полювання на людей, які хочуть винайняти найдешевше житло. Та на тих, хто шукає додатковий підробіток. Миколаївці приносили до офісу фірми власні заощадження та залишилися і без грошей, і без послуг. Військовослужбовець Василь Крилевець після окупації Криму переїхав у Миколаїв. Квартиру не отримав, тож вирішив самотужки шукати житло. В газеті знайшов оголошення – ціна оренди привабила. Зателефонував за вказаним номером і отримав пропозицію зустрітись в офісі ріелторської фірми, аби з декількох варіантів підібрати житло. День та час йому призначили. На дверях у ламінаті скромна вивіска – фірма Intex Company, квартирне агентство. Під ними з десяток шукачів житла. Нині ці двері міцно замкнені. Нам предложили три варіанти квартири. Ми остановились на одному варіанті – двохкомнатній квартирі стоїмості 1800 в місяць. Плюс договор треба було ставити залог 1000 гривень. Гроші військовий заплатив одразу. Підписав договір та отримав квитанцію про сплату коштів. Її хлопець мав пред'явити власниці житла і, якщо квартира сподобається, сплатити залишок – 800 гривень. Після оформлення документів чоловіку дали номер телефону власниці квартири. Позвонив на цей номер, познайомився з хазяйкою. Вона сказала, 18 годин вечора перезвоніть мені. На що я ввечері перезвонив, вона трубки не брала. Я повторно позвонив ще 5 разів. І наступного дня за номером не відповідали. На фірмі хлопцю повідомили, що власниця квартири потрапила в лікарню і з'явиться лише через тиждень. Коли Василь попросив повернути гроші, йому запропонували написати заяву на ім'я директора, бо тільки той приймає такі рішення. У термін 10 діб. 10 днів пройшло, я приїхав сюди до них, щоб вернули гроші, вони не вернули. Сказали, ми вам вечором перезвонимо. Взяли номер телефона мій опять. Вечором перезвонили по вашим заяву відказ, сказав директор. Причину не сказали, номер телефона директора не дали. І тільки тоді Василь вчитався в умови угоди. Виявляється, за 1000 гривень він отримав інформаційно-консультаційні послуги, тобто папірець з номером телефону. Банальна афера, але на цей гачок потрапили десятки миколаївців. Серед них і пані Валентина. Шукала надомну для вагітної доньки роботу. За оголошенням знайшла фірму ту ж саму – Intex Company з дуже привабливою пропозицією – фасування гудзиків за пристойну оплату – 1500 гривень на тиждень. В офісі жінкам пояснили, ті мають сплатити 300 гривень. Така собі гарантія для підтвердження їх намірів скористатись послугами фірми. Пані Валентина подалась позичати гроші. Чек з мокрою печатью, і вони об'яснили, що це чек, коли курьер приходить і привозить продукцію, цей чек він забирає, а гроші, які ми вкладаємо, повертає. Пані Жанна перед Новим роком шукала підробіток, аби допомогти сім'ї, і тут така удача – можливість заробити за місяць 6 тисяч гривень. Жінка навіть розпланувала, які подарунки зробить рідним. От іменно цим я 1500 в тиждень, я думала, що їх до Нового року вже заработаю, подарю всім подарки, у мами 2 января був день народження, да, так що так очі відкрились, ух ти, я буду вдома сидіти, часу свободного багато, і зможу заробляти і допомогти своїм близьким. Отже, з різницею у 3 дні ці жінки підписали з фірмою Intex Company угоду і заплатили гроші. Їм пообіцяли, протягом 10 днів робота буде. Через 10 днів вони пішли на фірму, бо запідозрили аферу. Щинили там скандал. Їх знову запевнили – робота буде. Але через декілька днів двері фірми, а точніше орендованої кімнати, замкнулись. І таких обманутих підозрюють люди не один десяток. У міліції, розповідає Жанна, на її заяву не відреагували, бо сплатила за угоду про надання консультативних послуг. Юристи стверджують, у діях співробітників фірми присутній факт шахрайства. І такі схеми у Миколаїві працюють декілька років. Фактически законом України про зайнятість населення запрещено предоставление взимания платы, скажем так, вот такими посредническими организациями, которые ищут работу. От того, что они как бы назвали этот договор предоставление консультационных услуг, но предметом этого договора якобы есть поиск работы, не меняет, скажем так, его суть и не отменяет этих запретов. Юрист застерігає, аби уникнути шахраїв та фінансових втрат, потрібно для себе усвідомити декілька речей. Если вам удалось дозвониться по объявлению, которое мы шли, сразу задавайте вопрос, не является ли человек, который отвечает, то есть консультационным центром.
Является ли он хозяином квартиры, которая сдается, то есть и можно ли непосредственно с ним встретиться, чтобы он был с документами. Если человек соглашается на это все, это говорит о том, что человек является хозяином, имеет право сдавать эту квартиру. Если же начинают вам отвечать витиевато, уходить от ответа, вам куда-то надо прийти, за что-то заплатить, следует сразу понимать, что это является элемент мошенников. Ледь не щодня шахраї стають все більш винахідливими та вигадують нові афери. Тому будьте пильними, аби не потрапити у їхні пастки. Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.